ціна, яка була, така зростала. А буде підвищуватися або понижуватися? Ну, все я вам не скажу. А люди так, як їздять далі чи ні? Чи зменшилося їхні? Зменшилося, на кількість людей зменшилося. А як думаєте, в зв'язку з чим? А то я вже вам не можу про оповісти на зв'язку з чим. Може, вся економіка, вся криза наша нинішня. Зараз, коли я їхала, мені здалося, що ні, що не збільшилося, але загалом подорожчав проїзд. Ну, думаю, десь на 20-30%. Може, більше. А люди, як їздили, так і їздять? Так і їздять, так. Да, ціни на проїзд збільшилися 2 місяці назад, в зв'язку з тим, що піднялися ціни на паливо. Ну, залежить від того, який рейс. Є, ну, приміський, міжміський, міжобласний, міжнародний. На кожен рейс збільшилися ціни. Різниця не особо велика. На Ужгород, як був 33,80, зараз 40 гривень і 70 копійочок. Я б не сказала, що дуже сильно збільшилися ціни, але так, збільшилися. А люди їздять? Пасажиропоток трішки зменшився, я думаю, це в зв'язку з ситуацією в Україні.